Доброго ранку, я з України. Знімаю сніданки, приготовлені з американських продуктів. І так, що в мене сьогодні на сніданок? Каша, салат та сосиска. Добавлятиму соус і запиватиму кавою чорною з молоком. І так. Каша готувалася на воді. Ось ця каша і її коробка. Насиплю окремо, щоб вам показати, як вона виглядає в сухому виді. Отака вона. Ну, що тут сказано? Коротка інформація. Складові. Інгредієнти. Бачите, знімаю, щоб ви побачили. Дуже смачна каша. Вариться швидко. 5-7 хвилин і вона вже готова. До цієї каші в кінці варки додається олія оливкова. А якщо забули додати, коли варили, то можна вже в готову кашу трошки-трошки помазати цією оливковою олією. Вон я додавила зовсім-зовсім трошки. Далі. Ну і звісно додається сіль, спеції, які ви любите і які бажаєте. Каша від цього не зіпсується. На Україні або в Україні ми їмо дуже прісну їжу. Використовуємо мало гостреньких спецій. Треба збільшувати, бо тут їжа має гострий смак. Особливо, коли її годують індуси. Салат. Салат з пекінської капусти, рібчатий білий лук, цибуля, покришений огірок, а приправлялося все це сметаною, майонезом та ще й ось таким соусом. Він добре смакує в салатах. Сосиска купувалася в магазині. До складу цієї сосиски увійшло м'ясо курине, індюшини і, бачите, багато-багато овочей. Цей перець і червоний болгарський перець, і гострий перець. Це інші трави різноманітні, тобто можна їсти смачненько. Раджу, хто купує в Америці продукти, то може спробувати ось таку сосиску. Ну і запиватиму кавою. Кава з молоком, як завжди зранку. Ось такий у мене сьогодні сніданок. Хай вам добре всім смакує. Хай у вас буде гарний день, спокійний, без проблем бажано. Зустрінемось дуже скоро. До побачення!